Скандал в Одеській облдержадміністрації. В мережі поширилося і стало популярним відео, на якому губернатор Одещини злякався питання журналістки і викликав до свого кабінету нацгвардійців. Питання стосувалося постачання машин швидкої допомоги і було поставлене в кабінеті чиновника, куди він сам запросив знімальну групу. Губернатор відмовився розмовляти з представниками ЗМІ, вимагав вимкнути камеру і видалити запис. Остановите, пожалуйста, запись, я запрещаю вам снимать меня сейчас. И удалите, пожалуйста, эту запись, потому что вы задаете провокационный вопрос. Позовите, пожалуйста, Национальную гвардию сюда. Інтерв'ю у Куцого намагалася взяти кореспондент Юлія Червоненко для програми «Секретні матеріали», яка виходить на телеканалі олігарха Ігоря Коломойського «Один плюс один». Губернатор заборонив проводити знімання і назвав свій кабінет режимним. Вы знаете, где вы находитесь? Это режимный объект. Это вы кабинет, сказали, это режимный можно объект. Зайти и снимать. Я сказал, что... Нет. Вы что, с ума сошли? Есть такая... В обладміністрації заявили, що журналістка забігла до кабінету та змусила чиновника відповідати на питання. Інцидент прокоментував голова Національної спілки журналістів Сергій Томиленко. Він зазначив, що чиновник повинен демонструвати свою відповідальність перед людьми шляхом спілкування з журналістами, а не нацьковувати на них гвардію. Також він написав, що закон на боці журналістів, але рівень культури, освіченості, готовності до виконання державних функцій чиновників на надзвичайно низькому рівні. В коментарі НСЖУ журналістка зазначила, що зустрілася з губернатором на сходах і попросила записати коментар. За її словами, кореспондентка показала своє журналістське посвідчення і Куций сказав, щоб вони піднялися до його приймальні. Потім знімальну групу запросили до кабінету, на одне питання голова ОДА відповів, а на другому почав звинувачувати журналістів, що це провокація. Відзначимо, що йшлося про неукомплектовані карети швидкої допомоги, які за результатами тендеру на 30 мільйонів гривень прибули до Одеси, але досі просто стоять на автобазі санітарного транспорту.